з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. По 4 районах Дніпропетровщини вдарила сьогодні армія агресора. 3 людей загинули, 9 отримали поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Найбільше від атаки окупантів постраждав Нікопольський район. Під вогнем опинилися Червоногригорівська громада та Нікополь. По них агресор випустив 120 снарядів із градів. Жертвами ворожої атаки стали 3 місцевих жителів. Ще 7 отримали поранення, 3 з них наразі в лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Крім того, у Нікополі знов значні руйнування. Пошкоджені 40 багатоповерхівок та 2 приватні будинки. Гаражі повністю зруйновані, 5 квартир. Під ударами опинилися 3 школи та будинок дитячої творчості, 2 магазини та фітнес-клуб. Розбиті 6 автівок та мікроавтобус. Також були перебиті лінії електропередач, але їх вже відновили. У Нікопольському під удари ворожої армії потрапила Червоногригорівська громада. Там пошкоджено до 20 житлових будинків, амбулаторія і стадіон, який був відремонтований буквально минулого року. Новий дитячий стадіон. А в село Великомихайлівка Синельниківського району прилетіло 4 ракети. Попередньо пошкоджено зо 2 десятки житлових будинків. Постраждало подружжя, 70-річну жінку ушпиталили. Її 74-річний чоловік лікується вдома. Через обстріл понівечені також дитячий садок, амбулаторія та млин. Фермери втратили 120 тонн зерна. Був ворожий приліт і у Дніпровському районі. Масштаби руйнувань наразі з'ясовують, а Криворізький район знов обстріляли з ураганів. Ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади, також населений пункт Велика Костромка. Відкрита місцевість, зі ствольної артилерії було влучання. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Є частково зруйнована сільхозбудівля, житлові будинки без ушкоджень. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району – все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Вже місяць уночі не сни, а кошмари бачать мешканці Марганця, відколи російські окупанти почали активно обстрілювати місто. Націлює свою артилерію ворог підступно, тоді, коли люди сплять. Днями армія РФ влаштувала марганчанам пекельну ніч. Гатила по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. В результаті були понівечені 21 багатоповерхівка, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, 2 школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Про терор мирного населення. Наступний сюжет. Ось цей металевий уламок лікарі дістали з тіла Людмили. Він повністю прошив її ногу. Жінка народилась у сорочці. Російський снаряд впав у кількох метрах від її будинку. Та я не слышала ні свіста, нічого. Просто хлопок перед окном, стекло сразу сюди в кімнату. Я смотрю відео, я просто не можу. Наш дом там повністю. Це ужас какой-то. Наш під'їзд 6-й більше всього. На 3-му етажі парень такий, як я, Адам і погиб. У ту зловісну ніч 10 серпня ворог прицільно бив по житлових будинках. І це все, доки люди спали. Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Ніхто такого не чув, в армії служив, не чув. Потім почали виносити мертвих. Вийшло їх до утра 11 чоловік. Крові ще там намірено. Двоє вийшли, їх вроді як з бідра, хто облив кров'ю. Випускають снаряди російські окупанти або з Енергодара, або із території Запорізької АЕС, що якраз навпроти Марганця. Від тимчасово окупованих територій марганчан відділяють лише 8 кілометрів, каже міський голова. Ворог вже зруйнував понад 30 багатоповерхівок, удвічі більше приватних будинків. 10 прильотів – це смерч, і 10 у нас було градів. Значить, у нас пострадало общежитие. Вот. Это общежитие ГОКа. Там проживали работники нашего ГОКа. И так само наше ДК тоже, которое пострадало. Там военных не было. Пострадало и горело наше ДК. Пострадала бібліотека і много-много зданій. Прямим попаданням поцілив російський снаряд у Марганецьку школу. Зробив отаку дірку в підлозі. Стіни дивом вціліли, та й попри це перебувати тут небезпечно. Вся школа в склі, міжповерхове перекриття другого першого поверху теж невелика така є розбиття. Працювати дуже важко, тому що всі вікна розбиті. Тобто в нас залишилось тільки там з тієї сторони вікна цілі, а так вся школа без вікон.
Сирени в Марганці не лунають, бо перехопити ворожі снаряди, які летять з такої малої відстані, радари не здатні. Про небезпеку заздалегідь попереджає військова адміністрація завдяки розвідданим. Аби пройти в укриття, часу обмаль. Від запуску до моменту прильоту – секунд 10. Жити, кажуть місцеві, стає дедалі нестерпніше. Ніколи не вгадаєш, коли російська армія знову спрямує на мирних свою артилерію. Вони постійно в підвалі. А що там в підвалі? Сира тут, це все. У неї троє дітей, от це троє внука у мене. Одному 12, 4 і, пожалуйста, 2. Кирюша. Куся сладкий. Страшно, ужас, як страшно. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Рашистська орда і мирних людей тероризує і безжально стирає культуру українців. На Дніпропетровщині окупанти наразі пошкодили 4 пам'ятки. З них 2 у Марганці. Зокрема, зазнав руйнувань будинок культури, якому майже 70 років. Ракета пробила 3-й та 2-й поверхи та вибухнула на 1-му. Там загорілася бібліотека. Мистецька школа постраждала менше. Снаряди влучили поруч. У будівлі вибиті шибки, зачепило і стіни. Загалом в Україні орки потрощили або вщент знищили понад 450 об'єктів культурної спадщини. Найбільше – на Харківщині. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко під час візиту на Дніпропетровщину. Росія воює проти нашої ідентичності, яку представляє культура, наша спадщина. Якщо мова йде про такі міста, як Нікополь чи Марганець, очевидно, потрібно робити кроки для евакуації ряду експонатів. Якщо мова йде про Дніпро, ми це питання будемо обговорювати в подальшому, що ми можемо зробити. Те, що ми зараз можемо зробити з огляду на війну, це ті заклади, де щось було пошкоджено, не знаю, вікна, дах, стеля, спробувати відремонтувати спільними зусиллями з місцевими адміністраціями. І в деяких місцях ми почнемо таку роботу. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується. 6 новеньких вантажівок та 5 джипів. Дніпровська міськрада передала Збройним силам України чергову партію автомобілів. Ваговози мають повний привід, бортовий редуктор та обладнані дизельним двигуном на 3,5 літри. А система блокування диференціала заднього мосту підвищує прохідність машини, що дозволить їм легко їздити навіть там, де танки Другої армії світу застрягають. У кузові місця для військових, кабіна обладнана люком. Легкові джипи об'ємом також повноприводні. Привідні. Вантажівки та позашляховики пройшли повне технічне обслуговування і вже готові допомагати ЗСУ нищити ворога на передовій. Загалом Дніпро вже передало нашим бійцям понад 400 авто. Ми проводили випробування цих автівок на полігоні. Вони дуже якісно показали свої характеристики проходимості по пересеченій місцевості. Це війна, це будуть ранені, це будуть якісь болі, це будуть якісь неотложні виїзди. Тобто це все для того, щоб можна було. А по нашим дорогам, ну, трасу нам зараз зробили, але ми так служити будемо не там, де траса, а там, де буде бездорожжя. І ці колеса нам як буде сказка. Скоро почнеться осінь, зима, і повноприводний транспорт – це просто як небо буде нам, для того, щоб ми могли життєдіяльність цього батальйону робити. Майже 30% усіх заявок на нову грантову програму від Українського фонду стартапів – проєкти в галузі Military Tech. Це ініціатива з виготовлення дронів, програмне забезпечення, продукти у сфері кібербезпеки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За якісні ідеї та проєкти, що наблизять нашу перемогу, українці можуть отримати грант на 35 тисяч доларів. Організатори кажуть, завдяки військовим технологіям ми зможемо посилювати наших захисників на полі бою, тримати технологічний фронт, оборонятися та контрнаступати. Нині вже є конкретні плани, як пришвидшити розвиток Military Tech в Україні. Професійні експерти Українського фонду стартапів вже почали розгляд заявок на гранти. Якщо ви знаєтеся на сфері оборони та інфраструктурної відбудови, гранти на вас чекають. Деталі на сайті Українського фонду стартапів. У Дніпрі фанати розігрують футболку та м'яч від Кубку Дніпро з автографами футбольних легенд. Коноплянки, Ротаня, Матеуса та інших. Щоб стати учасником розіграшу, потрібні 300 гривень. Кількість ставок не обмежена. Дедлайн подання заявок на благодійну лотерею 13 серпня включно. Усі зібрані гроші передадуть на потреби ЗСУ.
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.